Порядок режиму роботи у нічний час закладів сфери обслуговування на території міста Ужгород затвердили члени виконавчого комітету міської ради на останньому засіданні року, що минає. Зараз є доповнення до рішення Кабінету міністрів щодо впорядкування режиму роботи в нічний час закладів торгівлі, там громадського харчування. Тому ми сьогодні прийняли рішення, це також будемо проводити у відповідність. Там, де заклади працюють без відповідних рішень виконавчого комітету, ми будемо їх зобов'язувати подати документи для погодження з виконавчим комітетом міської ради щодо роботи у нічний час. Порушення та недоліки державного фінансового аудиту бюджету громади за період 2021-2023 років доручили виправити. У нас кілька місяців працював державна аудиторська служба, перевіряли там департамент інфраструктури, управління фінансів, управління освіти, там управління відділ по роботі з кадрами, ну і інші структурні підрозділи, і відповідні були зауваження аудиторської служби, і сьогодні ми прийняли рішення, щоб значить, були реагування на ці зауваження, були відповіді і усунення цих недоліків, які нам вказала державна аудиторська служба. Затвердили ліміти споживання енергоносіїв у закладах освіти міста. Платні послуги басейна у ліцеї «Лідер» збільшили утричі. До цього відвідувачі платили 20 гривень. Нагадаємо, для дітей – безкоштовно. Ліміти енергоносіїв – це фактично ми їх з року в рік перезатверджуємо, тому що хіба якщо десь збільшилася потужність або збільшилося навантаження на якусь мережу, там, якщо є збільшення кількості дітей або щось нове збудувало. Зараз ми затвердили в діючих нормах, які були в 2023 році, а збільшили вартість перебування громадян у нашому басейні, якщо там це називається платні послуги, якщо є бажаючі відвідати цей басейн. Тому там 62 гривні за одну годину перебування в басейні. У центрі міста біля пішохідного моста з'явилася ще одна міні-скульптура, а також території біля неї облагородили. Поряд і філармонія, поряд і драмтеатр, тому це, в принципі, має місце там ця скульптурка бути, саме на набережній. Там ми це дали погодження, щоб вона там була розміщена. Продовжили договори співпраці з перевізниками на кількох автобусних маршрутах Ужгорода. З метою забезпечення безперервного перевезення пасажирів на окремих маршрутах було підготовлено проєкт рішення виконавчого комітету для продовження договорів на маршрутах номер 2, 9, 10 та 17 на час дії воєнного стану, а також протягом року з дня його закінчення, як і передбачено чинним законодавством. Оскільки у нас відбувається перейменування вулиць у рамках чинного законодавства, то ми наразі оновили назви та місця розміщення автобусних зупинок. Ну, це зафіксували станом на кінець 2023 року. Ну, по подальшому, якщо буде продовжуватися перейменування вулиць, ми так само будемо вносити відповідні зміни. На вулиці Логоцького буде ще одна додаткова зупинка для автобусного маршруту номер 38, оскільки там мікрорайон надалі розбудовується, збільшується. Я думаю, що в майбутньому також можна сказати, що вона більше такого перспективного характеру, тому що ми думаємо, що в майбутньому там буде ще відкриватися додатковий автобусний маршрут. Низку самостійно встановлених споруд демонтують. На засіданні затвердили перелік об'єктів. Також намітили план роботи виконкому на 2024 рік. Збиратимуться, як і до цього, по середам раз на два тижні.